Я, до речі, ще такого не бачив, до речі, поправ мене. Всі ці люди спалялися з України. Це 200 мільйонів тепер. Далі стайте. Я ще фанат президента, коли він так от негодує і хоче когось наказати. Дайте грошей, да? І ми завалимо цими дронами і в Росії. Підтримуйте нас на Ютубі, лайкайте, шерите, і ми зможемо ще більше забрати у руски і у корупціонера. Друзі, привіт! Віталік Шибунін, СПК, Старіщина, Юрій Ніколов, наші грошей. Погнали? Наших городських. Друзі, я сорі, в мене реально страшна алергія на амброзію, тому я буду чхати. Це є жарт, що общого у Шибуніна і Коломойського. Корупція і нелюбов к амброзії. Але ж гад... І ще і корупцію по-разному любите. Да, Шибунін і Коломойський пов'язані з корупцією, але є нюанси. Да, да. Один спереді, другий ззаді. Це було обідно також, Юрій Батькович. Ну ладно, давайте, давайте поработаємо. Значить, з чого почнемо? Ну, з найважливішого, що у нас є, да? Ти же говорила. А, я же говорила. Ти же говорила, да, пам'ятаєш? На минулому ефірі. Ви розказували, що не буде гасіння світла, все буде хорошо, а все прекрасно, ви нас обманули. Може, же... може, держава вже щось почала хороше робити? Да, да, тільки не наше і не хороше. От конкретно впередень запису відео. Да. Друзі, ну, на жаль, обстріли, які от були у нас в понеділок, дуже великі, давно такого не було, більше 100 ракет, більше 100 шахедів, розвалили купу всього знову. На щастя, зараз руйнування не критичні в тому сенсі, що у нас залишається світло, але, як я вже казав, я буду про це повторювати всім вам, щоб вам не здавалося, що поки тепло, літко, да, ввечері можна посидіти півка на лавочці, бабахнуть, і вона не така вже страшна оця життя, як ото здається там без світла. Ні, вона саме така страшна, як і здається. І от кожен такий обстріл, як оцей був в понеділок, буде виносити додаткові можливості для поставок нам світло взимку. Мова йде про те, що коли стовпчики на термометрі опустяться в мінус, ну от менше нуля, ми автоматично переходимо в фазу дефіциту електроенергії і виключно від розміру цього мінусу, ну, умовно кажучи, є значення мінус 2 градуси на вулиці чи мінус 15, виключно від розміру цього мінусу у нас буде та чи інша кількість годин в добу зі світлом. Менше мінус, більше годин зі світлом. Мінус більший, менше годин зі світлом. Якщо Путін, умовно кажучи, після сьогоднішнього обстрілу магічним чином більше нічого не попаде, у нас буде, ну, десь до 8 годин світла на добу. В кращому випадку. Ну, от базове. От в мінусову температуру, нагадаю ще раз, важливо. Бо якщо у нас в жовтні там, чи листопаді часто буває, що плюсова температура, то це, ну, дозволятиме нам петляти якимось чином. Щось ми там тягнутимемо за кордону. Є просто ще один дуже поганий ризик, за умови якого у нас буде залишати світло. Але, ну, це просто, ну, настільки вже, коротше, якщо просто Путін не розвалить нам остачу заводів, які в нас ще хоч щось там працюють і приносять доход в економіку. Умовно кажучи, виробити великі заводи, ну так, да, це збільшить наше світло в квартирах. Тільки? Ну, тільки от так, да, от, умовно кажучи, чи тобі куру куди трубати, ліву чи праву, так? Да? Давайте не повторимо помилок про те, що не буде наступу, як нам передказали перед за тиждень, мені здається, до повномасштабного вторгнення, казав голова фракції, спікер парламенту і міністр оборони, що точно не буде нападу. Безвідносно того, хто вам і що зараз казатиме, підготуйтесь до того, що зимою світло буде, Юра каже, 8. Ну, базовий сценарій, що 8 годин. Максимум 8 годин на добу. Тобто на вас питання виживання ваших родин, щоб просто потім не було так боляче, як було да. попереднього про, разу. Про підготовку держави до цього трошки говорили раніше, зараз ще раз нагадаю, уряд на власний розсуд відмовився завершувати захист великих підстанцій найключовіших. Антиракетний захист, маю на увазі. Завершується будівництво захисту від дронів, тобто від шахедів, ми там плюс-мінус якось захистимось. Можливо, не всюди, але так, мовно кажучи, на пропетлять можливо. Але антишахедний захист, він не захищає від ракет, ну, по-любому, да? Бо від ракет треба, ну, тупо втричі товща бетонна стіна, яка має б захистити той трансформатор. Але ж бетон – це гроші. І бетон – це будівельники. На жаль, у нас будівельники от зараз, от я от в Прозоро кожен тиждень бачу закупівлі на мільярди гривень різних ремонтів. Десь там больничку ремонтують, десь школу. Ні, воно все нужно, все полезно. Да? Без світла все не потрібне. Коли все це виробиться, ну, яка вам різниця? Світла немає в школі з ремонтом чи без ремонту? Да, діти все рівно там. Так не працює, що так не працює.
те саме, ремонт доріг, от вже побачив, я от вже побачив, вже повертав. Розкажи про себе, яка считав сьогодні? Знайшли в Прозоро нову закупівлю розміром 220 мільйонів гривень. А йдеться про те, щоби на ремонт дороги на Кривий Ріг, там діляночка 15 кілометрів, його замовляли ще під час великого будівництва, да, до вторгнення, от тоді ще почали це робити. І от пройшло кілька років, і от підрядна фірма каже, ну ми там не доробили, ми тоді ще не добудували, от ми готові вже стартувати, даєте гроші, держава? Каже, даємо, типу, там, до речі, 600 мільйонів було ще, типу. Це до них ще 200 докидують. Такі кажуть хлопці, ну там така історія була, там по проєкту треба було один шлак закладувати, а ми там заклали інший. Ну таке, то воно дорожче, то дайте ще гроші. Хто тобі сказав закидувати той інший шлак? І даємо, да? І да, дають. Наші гроші, да, наші, да, податки, да? Я ж почав гуглити, згадувати, я пам'ятаю, що щось був скандал. Точно, 21-й рік, тесть Зеленського, а він якраз працював по темі екології, там навіть помічником народного депутата був з екологічного комітету, точно під його прізвищем, так би мовити, під його омофором, у нас лобіювали оцю тему шлаків. Що давайте ми, оце ж великі металургійні комбінати, от у шлаку навідкладають, ну валяються собі, пропадають. Це ж строїтельний матеріал, дуже хороший. Будівельники з доріг казали, ні, не хороший, поганий, ну не підходить. Да? Ну не все те, що валяється, от, типу, не дарма валяються. Да, воно в рот не треба тягнути кожну какашку. Як глибоко. Підрядники з цієї дороги так і написали. А ми все-таки взяли ту какашку. Ми той шлак просто, от, що нам сказали, взяли. Ну тепер нам, пожалуйста, от за це 200 мільйончиків. Далі стайте. Давай в дрони. Я люблю, коли ми це приводимо в дальнобойні, да, дрони. Да. В общем, за моїми підрахунками, оце те, що ми зараз на шлак, старі, ага, терапири, це майже півсотні дронів дальнобоїв, які у нас за останні дні могли б дуже багато, дуже спасительних речей розхерачити в Росії. Корупція завжди, да, коштує нам, да, проблем. Да. От дивіться, півсотні дронів – це більше навіть розмір тої атаки, яку рашисти назвали одною з найбільших атак по Москві. Угу. От кілька днів тому було. Одна крадіжка на одному гребаному, да, тендері от, на будівництві доріг. Одна крадіжка на одному тендері. 50 дальнобійних дронів в Мразі. Крадіжка – це коли встановлений факт. Ні, давай, типу, да? Розпил давай. Розпил – таке слово. Да. Розпил на одній закупівлі, Юр. Да. На одній закупівлі. І це на одній ділянці доріг розміром 15 кілометрів. Наш любимий скрінчик про витрати довоєнні роки на будівництво гребаних доріг і на оборонку. Бо це дуже зобов'язані речі. Коли це зам сказав Резнікова, да, про те, що ми увійшли в війну, маючи нуль бронежилетів на складах Мінобороні. Сам Резніков. Резніков сказав, особисто. Да? Міністр оборони. Да. Чуйте оці слова. Ми увійшли в війну, маючи нуль бронежилетів на складах Міноборони. Дивтесь на оцей графічок, який у вас зараз на екрані. От. Хай воно вас... Праведні гнів наповнює, він допомагає. Мене ще найбільше бісить те, що от коли зараз ми атакували Курську область, кацапи вже на відстані там кількох кілометрів від наших лінії боєзіткнення вже нарили десятки кілометрів укріплень. Вже наробили. От там буквально за ці тижні. За тижні. У нас гуляй рука, балдій пісюн. Дідько! Ми втрачаємо Покровськ і відкривається от такий на Дніпропетровщину. От проспект по степі. Де? Що? Але ж ми ремонтуємо. Що? Дороги. Дороги, школи, лікарні. Дуже важко зараз. От, не з того боку, як то кажуть, у влади все одно мозги стоять. Тобто мозги мають стояти. Перший пріоритет – вижити. Вижити. А потім уже, якщо лишились гроші, ну, на шарики-фонарики. Умовно кажучи, якщо в тебе дорога є і по ній можна проїхати, ну, умовно, да, от, якось, окей, хай стоїть та дорога. Латай її там максимум і все. Ну, не треба оцих, от, типа. Асфальт просто буде блистіти. Ну, бо це тупо... 50 дальнобойних дронів. І це тільки на шлак. А загалом, якщо порахувати от ремонт отієї 15-кілометрової ділянки, 800 мільйонів, 200 дронів. 800 мільйонів? Да. Опять в асфальт. Ну, там 900 навіть. Це не мавіки. Це те, що летить за сотні кілометрів і розвалює нахрін Омський завод по нафтопереробці. От красавці от ті, хто зробив. Оце прямо от божественно. От ця от історія, що була от теж понеділок, так співпало. Нарешті, як то кажуть, ми знову взялись за НПЗ. От для цих НПЗ, це те, що ставить Путіна раком, боком, криворотом. На це і нам потрібні ці дальнобої. Перше вони, друге все решта. Але тут, на жаль, і в дальнобоях у нас зрада. Готується просто... Дуже обідна віч, і я просто не знаю, як ми будемо міжнародникам це пояснювати. Я так розумію, що це СБУ, є там такий департамент, який багато років займався, умовно кажучи, збройними потоками.
Протидія в корупції, в збройних закупівлях. Як протидіяли? Що? Листа з глумом брехень, ніхіра нема, це не вони. Так, так секретно протидіяли, понімаєш? Контроль і учет. Зарєзнікова сильно так боролись. На СБУшники з корупцією закупівлі, що ніхіра не видно. Там і до Резнікова. І все куплялось. Це десятки років. Десятки років у нас же зброя, це було що? Україна була в топах реально світових лідерів по експорту, по закупівлям всяких зброї, типу, і вся була тотальна от в цих скандалах. Ну, дійшло до того, з Ніколасом Кейджем кіно про торгівлю зброї було про українців, про, от, про цю мафію. Хотіли кіно про чесних СБУшників, про їх результати. А то Голлівуд знімав з Кейджем кіно про корупцію, в якій, ну, на зброї з України. Що було от в останній рік, умовно кажучи? Наша промисловість, бізнес здебільшого, навчилися робити хороші дрони. Настільки хороші, що контракти вже є на Захід. Я читаю багато західних медій, тобто, умовно кажучи, Wall Street Journal пише, що Україна стала світовим лідером в виробництві таких от дронів. Коли дешево і дуже сердито, не коштує дрон, знаєш, там, 100 мільйонів доларів, що із таких секретних технологій, що нам аж дать жалко. Да, Байден? Жалко? Такі от прості речі ми навчились робити так, що от тепер нам просто дайте грошей, да, і ми завалимо цими дронами пів Росії. Про те, що дайте гроші, це перестаньте красти, ми проговорили, але є ж і Захід, да, який теж цілком розуміє, що інвестувати в нашу промисловість – це для майбутнього дуже правильно. Конфлікт з автократіями не завершиться зараз, да, і це буде вдовго. Захід при цьому виставляє ж умови. Ми контачимо з Україною, коли розуміємо, хто з боку України займається закупівлями. І маємо довіру. Да, тобто, до цих людей. Да, безумовно. Вже вибудували довіру, ну, щонайменше до двох великих закупівельних інституцій. Це Держспецзв'язку при Мінцифрі, тобто колишнє керівництво там все в НАБУ там прийняли, оприходували. І, красиво прийняли. Да. І тому от в даному випадку я чому не сумніваюся, що там плюс-мінус норм все має бути, тому що там точно вже бачать, чим закінчив попередник. А і друге, Агенція оборонних закупівель при Міністерстві оборони, де Марина Безрукова керує і налагоджує процеси, ну, розміром сотні мільярдів гривень. Їх знають, з ними працюють, але тут мова, ще раз, дуже важливий контекст, мова йде про те, що закупівлі дронів на десятки мільярдів гривень, ну, я не шучу, от, це от такий шмак, то, такий товстенний, що ну, я не знаю навіть, у кого ще такі є в Україні. В «Укравтодорі» зараз такого нема. От просто, для порівняння. У всьому асфальтуванні українських доріг нема зараз таких грошей, як от в закупівлях дронів. Ой, до речі, це хороша нова. Але ж, коли в тебе люди, яких ти там щось поставив, сидять і постійно опікуються тим, що, типу, а давайте дешевше там продавимо, прогнемо, щось контрактик якийсь напряму з виробником укладемо, а не з якоюсь прокладкою, рогами. Порівняємо комплектуючі, да, чи раптом хтось, да, для всіх не завищив. А так? Потім виявиться, що, от, наприклад, ДСЗІ купили там дрон, умовно, за мільйон, да, а ООС купили там за 900 тисяч. Всім зразу інтересно, що такое? І бах, дивишся, а дрони вже там по 900 тисяч став. А не по мільйону тут. Нормальна така от історія, коли замовники навіть конкурують трошки між собою. Звісно, вони не грають в цю конкуренцію, там інші моменти. Але коли ти бачиш, от один одного бачать, дуже складно пояснити, да, чому не так. І от що, на жаль, я так розумію, це роблять комерційна частина СБУ. І це має, на жаль, підтримку і від керівництва Міноборони, і від Офісу Президента. Створюється абсолютно на базі старої там державної структури нова агенція, яка... Третя. Да, третя. Але вона стане першою. Воно, по ідеї, всі гроші тепер тупо туди перельють. Туди в керівництво вже призначають дуже зрозуміло чекістам людину. Вона повний ноунейм для міжнародників. Тобто це буде таке, типу, йопта, хто це? Читаємо бекграунд, а ДВКР СБУ. Запам'ятайте цю абревіатуру, ДВКР, воно ще там пригодиться нам не один раз, на жаль. Департамент, це департамент військової контррозвідки, да, в СБУ. І от міжнародникам оце буде подаватись, і, ну, я навіть не розумію як. Міжнародникам, які і так вже чекають від нас, хлопці, налагодьте тут і побігли, полетіли. Ми тут ламаємо все по дорозі, щоб заховати десятки мільярдів гривень в тінь. Дуже погана історія, я боюсь, що вона завершиться не одним міжнародним скандалом. І це без, навіть без журналістів. Журналістів-розслідувачів. Тут, дивіться, я зараз не видаю якоїсь такої штуки, якийсь мега-інсайд і так далі. Це, як би мовити, на поверхні лежить. І... Треба текстів. Текста важливі.
Ті, хто роблять цю історію, роблять дуже неправильно. Я вже про це казав, я повторюся. Ви не просто створюєте поле для корупції, яке точно аукнеться першим особам цієї держави. І не то, що я дбав сильно про репутацію цих людей. На жаль, це вдарить по репутації України. Більше того, це пряме порушення рекомендацій експертів НАТО. Ми всі кричимо, що ми дуже хочемо в НАТО. Ну, я дуже хочу, бо це безпека моїх дітей в Україні. Ніби президент оголосив, що ми в НАТО біжимо. В НАТО є свої проблеми, через які нас не пускають туди. Але якщо ми робимо всупереч рекомендаціям НАТО, всупереч взятим на себе зобов'язання, то нас туди ніколи не візьмуть. І за це відповідають конкретні посадовці в кабінеті міністрів і офісі президента. Хочете всю історію погратися? Стадіон так стадіон. Продовжуючи історію з праведним гнівом. Пам'ятаєте, нардеп Дмитрук, такий чорт бородатий, перекачений злодій, який сильно захищав спочатку Татарова публічно, а потім захищав патріархат московський. І тут таке совпадіння. За день до вручення підозри хлопака тікає за бугор. Уявляєш, яка бубочка? Йому Генпрокуратура і ДБР готує підозру не просто в побитті громадянина, в побитті військовослужбовця і в побитті правоохоронця при виконанні групою осіб ще зі спроби відібрати табельну зброю. 7 років чорту бетонно світить і за добу до вручення підозри хоп і чортяка тікає. Яке совпадіння, скажи? Да. Причому цікаво, що він же зайшов в парламент як слуга народу. Да, абсолютно, да. Така бубочка, уявляєш? Да, чисто на ритинку Зеленського заліз. І тут президент в ярості збирає нараду силовиків, щоб розібратися, як же так цей чувак втік. Ай-яй-яй, хто ж це зробив? Слушай, я ж щиро хочу допомогти президенту. Я взагалі фанат президента, коли він так от негодує і хоче когось наказати. Пане президенте, Олег Татаров. Ну, ви в руки Олегу Татарову віддали контроль за правоохоронця. Якщо вже ви вирішили розібратися, що відбулося, я нагадаю пану президенту, кому з русських консерв Татаров і Ко допомогли втекти. Або їх вчасно не затримавши, або й не поставивши відповідну історію на кордоні. Ну, відповідальність за це на силовиках, владу над якими Татаров має в повному обсязі. І мав. І мав. Да, дуже давно. Андрій Деркач, агент ФСБ, якого за держзраду доганяють в Україні. І в руках людей, якого до сих пір енергоатом. Андрій Портнов разом з сином призовного віку, ну цих через кордон силовики Татарова відпустили в травні 22-го року вже під час широкомасштабного вторгнення. Королівська нардепка. Багалюба, подільник Коломойського. Давай по-руських. Єфремова. Ну, пам'ятаєте, голова фракції партії регіонів. Ну, чудак собі спокійно в Москву відчалив, де в нього тільки одна квартира 4 лями коштує. Ну і там ще цілий ряд проросійських чортяк. Про корупціонерів можемо проговорити. Юрій Бачиш, тобі хто подобається? Ну, от свіжеше ж, Багалюба. Подільник Коломойського, мільярдер. Ну, от, типа, на поїзді, і не в тундру літав. А от це в Європу сей. Ну, а який Багалюбов? Ну, може, олігарф? Не ти до Зеленського причепиш. Глава Нацбанка Зеленського. До підозри. Так само, як Дмитрук. Хіряк втік. Да. Що він там розпиляв? По-моєму, йому протикають 500 мільйонів збитків плюс 10 мільярдів. 10 мільярдів відмивання. Голова фонду Держбай на часів Зеленського Сініченка. Да. Так само спилякався. Да, це той, що здавав почетним, здавав хабарників в НАБУ, а по нічотним не здавав. Ну, він здавав помалу, а не здавав побагато. І таких чортяк ми сьогодні пану Зеленському нагадали, мені здається, чоловік 15. Ну і там блогери, і Шушваль поменше, актори кварталу, коротше. Арестович той самий, ну, чи мілюзга. Це крім вагових російських консерв і топ-корупціонерів. Всі ці люди спилялися з України через активне або пасивне сприяння силовиків під керівництвом Олега Татарова. Тож, якщо в цій історії буде нарада, праведний гнів, стучання каблуком по столі, а Олег Татаров лишиться на посаді, я сприйматиму це все як дешевий цирк. Можна?
пане старійшому? Можна. До речі, я так розумію, що наше відео вийде пізніше, ніж ця нарада буде. Да? Давай ставки зробимо, чим нарада може завершитись. От я ставлю на те, що накажуть генпрокурора, якого просто і так давно збирались зносити нафіг. От. Так генпрокурор вже не впливає на прикордонників. А його накажуть. Да? Підозру позна там щось оголосити. Олег Татаром разом з Василем Малюком вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були. Замало вигнати його, щоб його вбили русські? Я чув, так співпало просто, що він втік, не знаючи про підозру. Друзі, це неправда, тому що підозру готують не один день, а кілька місяців. Там експертизи є, вся ця історія. Тому давайте без цього цирку. Дмитруку дали втекти, попередивши його про підозри, які готуються. Я просто, можна тут буде дати оцей картинку з Дмитруком, який прийшов на суд до Татарова, коли його НАБУ доганяли, казала: Татаров чесний мужик, реально, от ситний корупціонер, а Татаров проти системи воює. Чомушник реально рідкісний. Ти думаєш, Костін нас знесуть як жертву? Я просто зробив би ставку в тому сенсі, що Костін для них і так безполезний, і так хотіли зносити. А тут хороший привід. Менеджер незамінний, бубочка, ніяк без нього. А так цілого ж генпрокурора. Знаєш, от можна в нас в марафоні вийти і сказати: генпрокурора звільнили за то, що не був наказан от этот отвратительний, от этот подлец і подонок. Бородатий. Да. І цілого генпрокурора. Люди такі: о, генпрокурор. Ну, це ж люди не лохи. Ну, українці реально не лохи. І там було кілька політичних еліт, які думали по-інакшому і погано закінчило. Якщо що, я б поставив на це, але я ж кажу, скоро будемо знати. Ну що, поїхали далі? Давай, я похвалюсь. Я люблю хвалитися, Юрій Батькович. 15 ярдів. 15 мільярдів – це ціна русських активів, недвіги, грошей, активів, акцій, які забрали у русських чортів, в тому числі тих, яких відпускав татарові компанія, забрали в Україну. В Україні забрали. Забрали інструментом, який ми в ЦПК разом з партнерами у владі і в госсекторі весною 22-го року придумали, прописали і проадвокатували через парламент. У мене ж голова закружилася. Це 15 ярдів. Дивись, от ти зараз стол піднімається. Ти ж гантажир, скажи щось про гантажирський, да? От, типу, 15 ярдів. Адвокатували там Дивіться, мова йде про те, що у всяких російських уродів в Україні було майно: заводи, фабрики, пароходи, квартири, там машини, бабло, даже прямо на рахунках, да, розумієш? Да, лежало на рахунках. І от, щоб воно стало твоє, то треба, знаєте, рішення суду чи ще щось, якийсь папірчик, де написано: це належало тому чорту, а тепер буде належати державі Україна. Так от, вони протягнули зміни в законодавство, і по цьому законодавству були прийняті рішення судів, по яким називається: Медведчук вичоркиваєм, держава Україна записуєм. І сила оборони. Да, і все було би хорошо. Да. Тут опять вітання ефективному незамінному менеджеру президента пану Татарову. Силовики під його контролем в рамках кримінальної процедури конфіскували майже ніхіра. Тобто чувак, маючи всю правоохоронну систему, не конфіскував майже ніфіга. Навпаки, там було розслідування схем чи бігусів, не пам'ятаю, де люди Татарова попереписували на себе ті активи, які правоохоронці Татарова мали би забрати. Так, да, це в справі Медведчука, до речі, було. А тут малюсінька ГОшка з партнерами, 15 ярдів. Да. Дуже крута річ. Майже як незаконне збагачення. Має повне право хвалитись. І підтримуйте нас на Ютубі, лайкайте, шерите, і ми зможемо ще більше забрати у русських і у корупціонерів. Юрій Батькович, да? Да, абсолютно. Так, у мене є купа вопросики. Да, у мене є купа питань від наших глядачів. Дякую, що їх ставите в Ютубі, прямо тут ставте далі. Ми будемо відповідати. Що з правками Лозового, чому не посадили Грановського? Це охеренна історія. Коротше, антикорсуд. По Грановському. Підозра. Запобіжні заходи. Вітання все літає. Чувак тікає. І тут рішення одного з суддів про те, що щось там не так з підозрою, і її скасовують. Ще поки не оприлюднено сам текст, ну чому скасували? Бо до цього кілька рішень в АКСу, я говорю, що підозра обґрунтована, є ризики, все прекрасно. І тут хоп, касують підозру. Можливість скасувати підозру слідчим суддею – це частина правок Лозового.
І тут я вкотре вітаю суперефективного менеджера, пана президента Олега Татарова, який захищає правки Лозового. За те, що дякуючи йому, Татаров на мінімалках часів Порошенка спетляв від посадки. Свій до свого, fucking shit по своє. Абсолютно. Щоб бути до кінця, якби всіх макнуть, окреме вітання антикорупційному суду, який більше року розглядає питання по спецпроцедурі по Грановському. Це процесуальне бляха питання треба було давно вже рішити, і зараз могло бути інше рішення суду. Тож ви співвідповідальні разом з Татаровим. Молодці! Ну і зафіксуємо, давайте, для всіх, що Вищий антикорсуд, це створювалося разом з НАБУ і САПом, але питань до Вищого антикорсуду вже є. Їх мало, давай так. Да, ну, просто... Можливо, не так, як до судів закружної. Ні, ну ти вже порівняв. Давай так, до створення антикорсуду у нас в рік по топ-корупційних справ було 8 вироків. Так. В цьому році, наприклад, більше 60, і це тільки серпень. Тому... Є але... питання до окремих суддів. Да, да. Оце їх я тільки хочу 4. Сказати. Да. Друзяки, ми ж фанілі знаємо. Там фанілі напам'ятають вже горлишко якесь таке, знаєш. Да. Ми ж цих 4 судді знаємо. І в нас і до вас дійдуть руки. Ще про одну актуальну справу. Кириленко, голови АМКУ, оцей прокурор з Донеччини, який накалідував собі майна. Це чиста історія, там ну прям очевидно. І ти знаєш що? Він далі на посаді. Його навіть не відсторонили. На День Незалежності, на День Незалежності вітав квітами колектив антимонопольного. Да. Я, до речі, ще такого не бачу, до речі, поправ мене. Оголошують підозру, зазвичай ж оголосили підозру, до тебе вирвались, мордою в этот, типа, да. В камеру. Наутро ти маєш там, типа, прийти в суд, де тобі скажуть, чи ти будеш сидіти далі, чи ти виходиш під заставу. Тут вже 3 тижні. Петляє хорошо адвокат, треба взяти належне. Хороший адвокат, да? Багато грошей, гарно петляє. Ну, шановний антикорсуд, ну давайте ж теж якось, ну я розумію, я просто що... не бачу такого ніколи. Хороший адвокат знайде спосіб, в процесуальний спосіб затягати розгляд. Ну, шановний суд, ну якось давайте ж уже теж адвоката в рамки адекватності ставити. Ну, третій тиждень, третій, мені здається. Уже 3 тижні. Перебор. Ну і окремо тоді до політичної еліти. Вам що, нормально ще, що у вас голова антимонопольного має підозру в незаконному збагаченні, на 50, по-моєму, 6 мільйонів, 7 квартир, а вже 9, бо 2 знайшли там під час обшуку. Да. Круто. Чудак, який чорт, блін, з прокуратури, якого ви з гівна дістали, зробили головою адміністрації Донецької. І на виході у чувака, який був на держслужбі, на 56 мільйонів непояснювого майна. Його вже в це мордай виток правоохоронний орган, а перед тим журналісти. І ви далі тримаєте його, навіть не відсторонили. На посаді голови антимонопольного комітету. Ви що, кінишник? Запікаємо, так? Да. Ми ще тебе в тюрму посадимо за це, що ти матюкаєшся. Так, на цьому тижні Дар'я Каленюк розповідала, як апарат президента намагається втручатися в роботу агенції по закупівлям зброї. Чи можуть західні країни захистити цю агенцію від цих наїздів? Друзі, дивіться, не західним країнам треба захищати в нас новостворені чисті інституції від українських політиків. Нам це треба, тому що наявність цих інституцій і довіра до них і до українських політиків прямо корелюється з кількістю грошей, які ми отримуємо для купівлі української зброї. Дуже просто. Є довіра до міністрів, до влади, є незалежна агенція оборонних закупівель, є гроші на українську зброю. Зброя воює за нас. Міністри, міністр, влада атакує незалежні інституції, як, наприклад, агенцію оборонних закупівель. Західні партнери не дають нам грошей на закупівлю української зброї. Більше українських воїнів помирає. Все максимально просто. І оце рішення в руках української влади. Максимально все просто. І я кажу одразу, ми ні ми в ЦПК, ні будь-хто з українських журналістів не буде мовчати ні хвилини в бикуванні влади в цій сфері. Ми вже довели це з Резніковим, будь ласка. Ми не хочемо повторювати.
От правда не хочу. Ви ще чули про закупівлю золотих флях від Міноборони? Да, чули, знаємо. Причому я і писав в тому числі теж про цю всю історію. Там історію розмотали, виявилось, що, умовно кажучи, 100-500 років в Міністерстві оборони сидять оці прекрасні люди, оце там в погонах якихось, і пишуть технічні вимоги для флях. Де пишуть, от вона має бути отака, квадратна, зеленим і отаким от козирьком. Якщо вона не така, вона нам не підходить. А то, що отаку роблять тільки оці хлопці, яким я дав бумажечку, про те, що вони... ну то вже що? Совпадіння, так вийшло. Да. Тому хотіли, да, бути, купити дешевші, але їм кажуть, типу, так чекайте, вона у вас не фіолетова і не здоровується, і не, рукою не віддає честь. Типу, все, такі фляги не підходять. Тепер я по-людськи розкажу. Да. Ти прям крутий закупівельник. Фляги купив державний оператор ТИВу. Це новостворена агенція, до якої є абсолютно довіра, і до його керівництва доведена результату. Вони купляють тільки те і тільки таке, яке їм говорить Міністерство оборони. От які фляги купити, оці специфічні, їм сказало Міністерство оборони. І вони хочуть, не хочуть, були змушені їх купляти. Причому вони попереджали Міноборони, друзі, скаменіться, поправте техзавдання, ми дешевше купимо. І їм сказали, о, купляйте дорожче. Да. Тому дуже важливо розуміти, державний оператор ТИЛу, агенція оборонних закупівель купляють тільки те і тільки таке, як їм каже Міноборони, а в кейсі зі зброєю ще й Генеральний штаб. Да. Воно? Воно. Ну і наостанок на питання, я не знаю, чи ми знаємо, я точно не в курсі, я був у відпустці, вибачте, тиждень пропустив трохи, не слідкував за всіми новинами. Отже, прокоментуйте, будь ласка, закон про віджимання майна, прийнятий Верховною Радою. Чи насправді він суперечить Конституції, рішення про віджимання майна не може бути оскаржено в суді? Вперше чую. Я теж. Ну, вибачте. Я бачив, просто дискусія вже є, що там на Закарпатті щось намічається, шорох. Щось дійсно в Верховній Раді приймається рішення про те, щоб вилучати земельні ділянки можна було у когось для будівництва енергооб'єктів. Земельні ділянки. Да, давайте пересчитаємо. Да, да. Ну, це пройшло повз мене. Я просто бачив, що на Закарпатті це вже викликало дискусію, що це проти нас, бо у нас там Єфімов хоче будувати вітряки, тому... Це будуть віджимати під це наші ліси, то замість них вітряки, а це не хорошо. А може би Галущенко позахищав енергооб'єкти, які з'єднують ядерну генерацію з енергомережею? Дуже сложно, да? Це сложно. Да, тут... А вітряки... Коротше, дискусія вже є, просто дивись, у людей був ліс, а тут в лісі щось будуть будувати. Дякую за питання, ми почитаємо з Юрієм Батьковичем. Да. Підрович, все? Відстрілялись? Лайк, шер, комент. Дякуємо за підтримку, друзі. Побачимося тиждень.